візьмемо під телевізором. А? Під телевізором візьмемо. Так, як ти злотий? Та так, перебіжися ти. Скільки, так? Ні, то мало. А скільки? Так. Ну бери там ще. Так? Ще бери. Ще. Ще. А скільки багато? Ще бери. То малі грошики. Все? Тільки ти будеш морозиво їсти? Так. А яке ти будеш?